совершенно можу ходить, а то я бред не надеваю. Каждые 40 минут час выкачиваем воду. Вона йде, вона булькає, да. Десь будинків 500-600, підвали затоплені. Якщо вода високо підійшла під будівлю, все-таки вона теж їх руйнує. І от на сьогоднішній день це критична ситуація для нас. Коли було збудовано цей Кримський канал, да, і от коли пішла вода, то, мабуть, почало давити, і ця вода, у нас ґрунтові води почали підніматися. І тоді по всьому району було проложено труби, які відкачували цю воду. Це ще мало води. Вона буває більше води. Я собі дорожку простелив. Пока ще сапоги, обикновені калоші одягаю, ще поки проходжу. На території нашого села Великі Капані було 11 насосних станцій. На сьогоднішній день працювала одна. І оцей один насос, коли качав, він трішечки нас спасав. Він відкачував воду і таким чином в осінній, зимовий, весняний період води практично в нас не було. А до цього ми насили відрами, дали мотор, купили мотор, встановили і почали викачувати. Ну, за зміну винесли, напарник виніс 86-85 літр. Котельня в больниці нашої, Великокапанівська лікарня лікарської амбулаторії. От на сьогоднішній день у нас вже 3 місяці не працює станція, да? Нам вистачало, майже вистачало однієї, вона встигала відкачувати цю воду. Дивитися, як у нас ці потолки там попадали від цього і потріскались, воно видно, тріщина. Раніше було сірник, ну так, тугенько входив, а зараз туди 3 сірника пхнеться, воно розходиться дужче. Це як тільки воно пропадає, дужче і дужче розходиться і все. 2 дітей маленькі, одному 6 років, другому 3 місяці. І отак ми живемо. А вже це не перший рік, що воно так стається. Ну, а весною це взагалі, весною вода стоїть. Ну, це якраз вона піднімається в цей рівень. Все це водовідведення – це дуже великі кошти, да? Це тільки повинно бути на балансі держави. То ми, наприклад, готові купити новий модернізований насос, якщо, ну, от, наприклад, для того, щоб допомогти поставити більш економний на сьогоднішній день. Ми живемо в такий вік цивілізації, коли кожна людина має право жити достойно. От, тобто, ну, не живемо ми в той вік, коли так ми повинні жити.